На Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки триває практичний вишкіл курсантів Національної академії сухопутних військ. Так, третьокурсники спеціалізації управління діями підрозділів наземної артилерії на посаді командирів артилерійської батареї виконували вогневі завдання штатним артилерійським пострілом. Відбувається заняття вогневої позиції, підготовка елементів бойового порядку, командно-спостережних пунктів, вогневих позицій, підготовка до ведення вогню. В ході ведення оборонного бою командири батарей практично виконують вогневі завдання штатним артилерійським пострілом. Для економії ресурсів під час виконання вогневих завдань використовуються 82-мм міномети і димові міни. Вони імітують роботу штатної артилерійської батареї Д-20 і Д-30. Курсанти навчаються практично на посадах командирів батареї виконувати вогневі завдання із закритої вогневої позиції, коригувати вогонь, здійснювати пристрілку, переходити до стрільби на ураження. Управляти мінометом досить таки нескладно в самому розрахунку, але так як ми майбутні офіцери, наші розрахунки є доволі такі складні. Потрібно дуже багато часу на підготовку, на вираховування установок для стрільби, підготовку вогневої позиції, розгортання пунктів спостереження, командно-спостережних пунктів, топогенезичну прив'язку позицій. Міномет має можливості уражати цілі за скатами гір, піхоту, яка укрита в окопах. Вона стріляє по дуже крутій траєкторії. Дуже маневрена зброя, швидко переміщається на вогневих позиціях. Можливо, навіть перемістити силами одного розрахунку. Майбутні офіцери перед польовим виходом теоретично вивчали управління діями артилерійських підрозділів в академії. Стрільбу і управління вогнем, тактику і інші спеціальні дисципліни. А сьогодні ці теоретичні знання закріплюють виконанням вогневих завдань на вогневих позиціях і командно-спостережних пунктах підрозділу.